17 січня сьогодні згадуємо собор святих 70 апостолів, а також преподобного теоктиста ігумена, що в Кукумі Сікелійський. Знаємо, що крім 12 апостолів, Спаситель вибрав на третій рік свого публічного життя ще й 70 учнів, щоб вони голосили всюди його науку. Пам'ять цих 70 учнів Христових, яких також називають апостолами, Свята Церква вшановує окремо. Слід зауважити, що в часі свого проповідництва Спаситель мав ще більше учнів. Бо за словами апостола Павла, Ісус Христос по воскресінні з'явився Кефі, потім 12, опісля ж з'явився Він більш як 500 братів разом. Дорогі в Христі, брати і сестри, у цей день пам'ятаємо також, що Христос і з'явився нам у своєму слові, у своєму роздвії, у своєму приході до людини. І кожного з нас також кличе до того, щоб і ми були апостолами, які повинні славити Його добру новину і голосити, проповідувати Євангелія кожній людині.